першу чергу хочеться десь собі знайти прихисток, і коли ти вже десь знайшов, то треба облаштувати хоча б якась ковдра, подушка, з цим тяжко знайти. Ну і хто коли як виїжджає, речі потрібно, бо не всі можуть взяти з собою, ну нема такої можливості, щоб взяти все, що тобі потрібно. Так Євгенія, яка переїхала до Хмельницького з Херсонської області, розповідає про потреби родини на новому місці. Аби допомогти людям, які були вимушені залишити свої домівки, в області створили інтерактивну карту. Грицівська громада, є продукти і один колір, є особиста гігієна. От, наприклад, те, що ми можемо покрити, це постільна білизна, 100 штук. Ну, от одразу ми виділяємо, я даю соціальним працівникам вказівку і вони дають уточнення. Регіональна менеджерка благодійного фонду «Рокада» Тетяна Сич працює з інтерактивною картою потреб внутрішньопереміщених осіб у Хмельницькій області. Розповіла, їх організація спеціалізується на підтримці таких родин. Карта, за словами Тетяни Сич, допомагає скоординувати дії. Комунікація, вона зараз стоїть на першому місці для того, щоб ми разом в співпраці з іншими партнерами, в співпраці з органами влади змогли дати швидку і ефективну допомогу, надати допомогу так усім родинам вимушених переселенців. Список організацій, які допомагають громадам, розміщений в розділі «Партнери», розповів модератор партнерського майданчика міжнародної допомоги, в рамках якої діє інтерактивна карта, Станіслав Куценко. Ось тут є всі їхні логотипи. Зараз можна сказати, що їх близько 20 на сайті тільки розміщених, але загалом у нас до 70 партнерів, з якими зараз встановлюється співпраця, і я впевнений, що тут буде кількість їхня збільшуватися. За словами Станіслава Куценка, інтерактивна карта публічна, дані потреб до неї вносить відповідальна особа, яка закріплена за кожною тергромадою. Територіальна громада розміщує свої потреби на даній карті. Далі міжнародний фонд може перевірити цю інформацію, визначитись для себе, що він може задовольнити певні потреби. Він робить поставку певних товарів, послуг, робіт. І адміністрація верифікує, що дійсно така поставка відбулася і переселенці отримали відповідну допомогу. На розробку інтерактивної карти потреб внутрішньопереміщених осіб у Хмельницькій області знадобилося близько 3 місяців. Ідея її створення належить Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Зробив карту партнерський майданчик міжнародної допомоги, автором якого є Станіслав Куценко. Якщо підвести ближче, то можна подивитися, наскільки детально вона промальована. Це, наприклад, Кам'янець-Подільський район. Якщо ми на нього заходимо, тут є інформація про кожну громаду. Оце, насправді, фактично робота художника була максимально чітко промалювати кожну громаду. Це було дуже важливо, це було частиною технічного завдання. Як ви бачите, якщо підвести мишку до громади, то видно її назву, кількість населення, кількість переселенців, сайт. І безпосередньо, якщо знайти вже, зайти на територіальну громаду, то видно потреби територіальної громади. Це єдина серед областей України систематизована карта потреб внутрішньопереміщених осіб, розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Карта буде оновлюватися що 2 тижні. Будуть нові потреби, ті потреби, які вже закрили, будуть зникати. І вважаю, що воно буде найбільш ефективне. Уряд, каже Сергій Гамалій, вже розглядає можливість створення аналогів карти. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Світлана Карентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.